На Рахівщині завершують будівництво верхової підпірної стінки. У межах реалізації перспективного проєкту президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» триває відновлення дорожньої інфраструктури на різних автошляхах Закарпаття. Зокрема, на маршруті Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів зводять підпірні конструкції. Укріплювальні стінки є особливо потрібними у місцевості, де є гори та річки, адже через підняття рівня води можливе підтоплення автошляху через обвали схилів, руйнування дорожнього покриття. Тому, залежно від потреби, фахівці зводять низові та верхові споруди.